Капремонт будівлі головного корпусу інфекційної лікарні номер 1 – проєкт, що почали реалізовувати торік. Власне, ремонтні роботи розпочались наприкінці року. На тепер виконані всі демонтажні роботи, триває утеплення стін, в під'їздах будівлі укладають плитку. Виконана гідроізоляція цоколя ніже рівня землі, утеплення. На даному етапі ведеться утеплення полів, штукатурні роботи приміщень підвальних. З наступленням погоди будемо переходити до утеплення фасаду. Замовник капремонту лікарні – міське управління капітального будівництва. Фахівці кажуть, підрядник іде за графіком і не відхиляється від проєктних вимог. Проєкт зроблений по нормам сучасним, стіни будуть утеплені по нормативам. Ми також включили пандуси для інвалідів, у нас будуть 4 окремі входи, у нас будуть ліфтові шахти, ліфти, у нас будуть етажі з етажами не пересікатися. В планах окончання робіт в декабрі цього року. Паралельно ведеться асфальтування території інфекційної лікарні. Площа благоустрою – майже 1500 квадратних метрів. Задіяна техніка підприємства «Весташляхбуд». Роботи ведуться на двох ділянках. Предварительно тут отработала фреза, где-то 630 метров квадратных, сняла асфальт. Все остальное готовится вручную, так как стесненные условия. В настоящее время это уже второй объект по устройству асфальтобетонного покрытия. Значит, предыдущих два дня мы укладывали асфальт, улица Божедаровская, Ковельская. Усі заплановані роботи завершать вже завтра. На черзі асфальтування на території 8-ї та 7-ї міських лікарень. Іван Проводов, Микита Бабенко, Валерія Косигіна. Цей день.